Українку у Польщі побив координатор однієї з агенцій праці у Свідниці. В інтернеті з'явилося резонансне відео, опубліковане відеоблогером Андрієм Марисиком, з розповіддю українки про побиття координатором агенції з працевлаштування «Caro.Work» Вадимом К. Жінка записувала розмову на телефон, після чого чоловік накинувся на неї з кулаками, вибив телефон з рук. На відео чути плач жінки та нецензурну лайку. Запис випадково залишився на телефоні і зараз фігурує у справі як доказ. Так. Ти, тварь, сука, ти не женщина, ти, блядь, тварь, ти вонючая тварь. Не братан, не объясняй ей, пожалуйста, она снимает тебя на камеру, Вадим. Не объясняй, она знает это, она знает это все. Красота, ебаная. Ты что, сука, мразь, ты меня не боишься? Скотина. Я тебе задаю вопрос, ты меня не боишься? А, ты знаешь... Ты меня не боишься. Это я, Вадим. Поверь. И дальше что? И дальше что, Вадим? Я ушла, я ухожу сейчас. Вы знаете, вот честно, вот именно так, да, разговаривают с Каро. И именно так поступают. Не ведитесь, пожалуйста, на эту фирму. Я прошу вас. Что случилось, шаболда? Ты с кем, сука, блядь, отчираешься, сука, ты? А? Інцидент трапився 3 травня у Дзержиньові, у квартирі, яку за оплату надавала агенція праці зі Свідниці. Після побиття вона звернулася до медиків, а пізніше у поліцію. Правоохоронці підтвердили нам інформацію, що до них звернулась українка з заявою про побиття, а також погрозами фізичної розправи. Справу надзорує районна прокуратура у Дзержиньові. Вирішується питання про відкриття кримінальної справи, перевіряються факти. Прокуратура говорить, що на сьогодні у справі нікому не пред'явлені звинувачення. Прокуратура районова в Дзержиньові надзорує постępowanie sprawdzające dotyczące zdarzeń, jakie miały miejsce w dniu 3 maja w jednym z mieszkań w Dzierżoniowie. Tego krytycznego dnia do mieszkania zajmowanego przez obywatelkę Ukrainy, panią Irwinę, miał wtargnąć inny obywatel Ukrainy i jak wynika z relacji pokrzywdzonej, miał dokonać jej pobicia. Pani zgłosiła się do szpitala, posiada stosowne zaświadczenie lekarskie i w związku z tym ten czyn jest wyjaśniany. Z relacji pokrzywdzonej również wiemy, że bezpośrednio przed tym zdarzeniem, przed tym wtargnięciem napastnika do mieszkania pani Irwiny, również miała mieć miejsce rozmowa telefoniczna, w trakcie której ten sam mężczyzna, inny obywatel Ukrainy, miał jej grozić pozbawieniem życia i spowodowaniem u niej obrażeń ciała. I te dwa czyny są przedmiotem postępowania, które jest wyjaśniane w prokuraturze rejonowej w Dzierżoniowie. Nikt w tej sprawie nie jest pokrzywdzony, żadna z osób nie ma statusu osoby podejrzanej. Do tej pory były wykonywane czynności procesowe z panią pokrzywdzoną, ściągnięto dokumentację medyczną dotyczącą jej leczenia, a także uzyskano tłumaczenie rozmowy telefonicznej między panią pokrzywdzoną a domniemanym sprawcą, gdyż taką rozmowę telefoniczną pani pokrzywdzona nagrała. Правоохоронні органи неофіційно підтвердили, що громадянин України Вадим К. не знаходиться у Польщі. Ми відвідали агенцію з працевлаштування, де працювала Ірина. З керівництвом не вдалося поспілкуватися особисто, але фірма надала офіційну відповідь відносно ситуації з побиттям. Співвласниця агенції праці Моніка Муха у відповіді поінформувала, що вже колишній координатор звільнений з роботи за статтею 52 Кодексу праці «Тяжке порушення основних обов'язків працівника або вчинення працівником злочину». Агенція говорить, що жінка, коли було записано відео, вже не працювала у них і була звільнена 29 квітня.
А вже колишній координатор в той день не виконував роботу, бо мав тоді вихідний. Додатково у відповіді зазначається, що цей інцидент не має нічого спільного з їх фірмою, а то був конфлікт чоловіка і жінки на приватному фоні. Нагадаємо, у відео фігурує не тільки Ірина, а й інші особи, які заявили про факти насилля та мобінгу на роботі. Знають багато, просто всі бояться. Ну, він мені, Вадим, говорив, що він мені говорить, він мені як сказав, я можу навіть жінку бити, як мужиків. Декілька людей, це в районі, ну, чоловік не менше 10, признавалися в тому, що він так само погрожував. Мужики є, яким він казав, що я зараз приїду, я з вами розберусь. Є підтверджений випадок, коли він настукав мужику 60 років плюс-мінус. Що ж робити у ситуації, коли ви стали жертвою знущання або насилля на роботі? Говорить експерт однієї з юридичної фірми, яка займається відшкодуванням, Юрій Антосина. Звернутися до поліції, звернутися, і щоб були свідки. Коли присутній мобінг, то до уваги беруть все. І історію роботодавця, і історію, яку розказав працівник. Тобто, якщо не буде підтверджених фактів знущання над ним, якщо не буде свідка, який скаже, так, це було присутнє і людина постраждала там морально чи фізично, то ніхто на слово не повірить. Взагалі таких ситуацій багато, коли приїжджають наші співвітчизники, працюють, і вони не знають ні мови, не знають нічого, сидять десь там на хостелі, бояться сказати щось, щоб їм не дали депортацію. Лякають людей депортаціями. Відносно конкретно цієї ситуації, скажу, що агенції праці дуже недобросовісно поводяться з працівниками. Тим більше з тими працівниками, які приїжджають по короткотермінових візах, цих піврічних візах, по безвізу. Вони приїжджають з метою влаштуватись на роботу, заробити якнайбільше, відробити якнайбільше годин. І їм не потрібні ніякі проблеми. А то, що над ними знущаються, як то говорять у нас в Україні, все можна стерпіти. Ні, тут не можна того стерпіти. Слідство у справі триває. Олександр Мартинюк, спеціально для InPomad.net.pl.